Сучасне місто неможливо уявити без багатоповерхових будинків. А мешканцям таких будинків потрібні ліфти. Без них досить незручно потрапляти з верхніх поверхів на нижні і навпаки. Цікава деталь. Коли ліфт їде вгору, його рух можна позначити таким вектором, а коли вниз – таким. Якщо розглядати їх окремо, то вони будуть просто напрямленими вгору і вниз векторами. Однак разом вони стають колінеарними векторами. Що це таке? Дивися далі у відео. Слово «вектор» є запозиченням із латинської мови, а дослівно перекласти його можна як «носій». Він немов переносить точку А до точки Б. Про вектор, його довжину та координати ми говорили у попередньому відео цього плейлиста. Радимо спершу переглянути його. А зараз ми детально розглянемо колінеарні вектори. Це не нульові вектори, які лежать на одній прямій або на паралельних прямих. Наприклад, серед зображених на екрані векторів колінеарними є B і C, A і B, A і C, A і D, B і D та C і D. Колінеарні вектори позначають так. Нульовий вектор, тобто точка, є колінеарним будь-якому вектору. Не гаймо часу. Нумо відразу тренуватися. Зупини відео та серед наведених на екрані векторів знайди колінеарні. Згідно з означенням колінеарних векторів, маємо такі пари А і С, Б і Н та Д і М. Ненульові вектори називають однаково напрямленими, якщо вони колінеарні та мають один напрям. Записується так. Ненульові вектори називають протилежно напрямленими, якщо вони колінеарні та мають протилежні напрями. Записується так. Тримай завдання. Зупини відео і серед наведених на екрані векторів знайди однаково та протилежно напрямлені вектори. Нумо звірятися. Маємо такі пари однаково напрямлених векторів. А і М, С і Е. А пари протилежно напрямлених векторів такі. А і Н, Б і Д, М і Н. І на сам кінець таке завдання. Розглянь зображений на екрані паралелограм, який складається із векторів. Знайди серед них колінеарні вектори та визнач, які з них є однаково напрямленими, а які – протилежно напрямленими. Насамперед з'ясуємо, які вектори є колінеарними. Нагадуємо. Протилежні сторони паралелограма попарно паралельні. Паралелограм має ще й інші властивості, які ти можеш переглянути в іншому нашому відео. А наразі нам вистачить паралельних сторін, що дають нам такі пари колінеарних векторів. CB і AD, AB і DC, DO і OB, OA і OC. З них однаково напрямленими є AB і DC, DO і OB, а протилежно напрямленими – CB і AD, OA і OC. Запам'ятай! Колінеарними називають ненульові вектори, які лежать на одній прямій або на паралельних прямих. Ненульові вектори називають однаково напрямленими, якщо вони колінеарні та мають один напрям. Ненульові вектори називають протилежно напрямленими, якщо вони колінеарні та мають протилежні напрями. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал! І з нами цікаво!